П'яте ранку. Було темно. Було тихо, як в раю. Ти прийшов на нашу землю, щоб знайти ту смерть свою. Ти думав, сучий сину, воїн чорної пітьми, що тебе із хлібом сіллю зустрічати будемо. Тебе зустріла куля, моя куля у бою, щоб руки тобі засуля не кувала у гаю. Ти прийшов, як злодій підлий підступний, і тому я уб'ю тебе, як світло.